Ось це по праву руку, це все книги, які ми, ну, принаймні, на сьогоднішній день. У віддаленому кутку абонементного відділу Кропивницької бібліотеки вигинаються полиці під книгами російських сучасних авторів. Це мілітаризм, це бойовики. Звичайно, переважно чоловіки, але жінки також читали. У цих книгах про насильство та розпал міжетнічної ворожнечі розповідають бібліотекарі. В Росії чимало з них були екранізовані. Ми бачимо навіть така ось обкладинка з Півцовим, так, який зіграв головну роль в серіалі. Це людина, яка також підтримує російську агресію, тобто книга також у нас буде вилучена з нашого фонду. На окремих виданнях з 2013 року вже зображували рашистські символи, які цієї весни малювали на своїй техніці російські загарбники. Операцію по уничтоженню терористів поручають отряду Z. Книжкові полиці в обласній бібліотеці Кропивницького за 8 років російсько-української війни чистять вп'яте. Ліквідовували раніше переважно радянську літературу. Сьогодні до переліку Міністерства культури забороненої літератури потрапили понад півсотні сучасних письменників ворожої держави, українські з проросійськими поглядами. Ось вони лежать. Книга «Чому Україна не Європа?» Цю книгу нам подарували. Юний читач, п'ятикласник Олексій, шукає книгу собі до смаку. Я люблю там, де подорожують. Іноді російською, іноді українською. Читати російською так само доступно, кажуть бібліотекарі. На російською мовою, так, вона користується попитом, тому ми вирішили за потрібне саме класичну російську літературу, принаймні поки що, залишити. А от пропагандистські книжки здадуть на макулатуру. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN.